Саме лікарі швидкої першими надають допомогу пацієнтам з підозрою на коронавірус та госпіталізують тих, хто вже захворів. Тож забезпечити їх медичним захистом – пріоритетна задача. Сьогодні медики отримали частину гуманітарної допомоги, яка прибула до України з Китаю 24 квітня на замовлення компанії «Інтерпайп». Усі засоби індивідуального захисту сертифіковані. Скора допомога – це якраз той авангард медичних працівників, які знаходяться на передовому етапі боротьби з захворюваннями. Наша компанія заботиться про те, щоб безпечні умови праці медичних працівників скорої допомоги були забезпечені. Керівник центру каже, вони ще мають свої запаси засобів індивідуального захисту. Однак така допомога ніколи не буде зайвою, адже щоденно медики швидкої використовують тисячі масок і рукавиць та сотні респіраторів. Наразі серед них немає жодного, хто б захворів на коронавірус. Сподіваються, що новий медзахист дозволить вберегти здоров'я працівників швидкої і надалі. Ми об'єднуємо абсолютно всіх медиків Дніпропетровщини, які працюють на скорій допомозі. В составі центру 6 станцій – Дніпровська, Криворожська, Кам'янська, Нікопольська, Новомосковська і Павлоградська. Тобто всі станції рівномірно отримують сьогоднішню гуманітарну допомогу. Ми всі дуже вдячні компанії «Інтерпайп» і фонду «Відродження» за таку поставку. Всього промислова компанія «Інтерпайп» спільно з фондами Олени та Віктора Пінчуків вже виділила 114 мільйонів гривень на боротьбу з коронавірусом в Україні та області. Вікторія Будзинська, Андрій Чабаненко. Новини 11 каналу.